незабаром у Дніпрі почнуть продавати живі ялинки. Штучні вже продають. Натуральні лісові красуні чи пластмасові? Яким новорічним деревам надають перевагу дніпряни? Дізнаємось просто зараз. Я штучну. Чому так? А зачем покупати та портить растіння? Для того, щоб постояло неділю. Подобається вам штучна ялинка? Да. Это чисто так. И считаю, что это не надо рубить деревья и везти, и поставить. Пускай месяц простоит и выбросить. Оно растет десятилетие. Елка должна быть только искусственна. А живи, хай же растут. Хай растут. Мы будем дыхать ними. От. Штучно? Чому так? Бережемо природу. Вам подобаються штучні ялинки? Так, подобається, звичайно. А живі? Тому що, щоб живі вони... подобається, але... Просто шкода потім викидати і дивитися на це, коли гори сміття з ялинок. До этого это будет, наверное, это будет второй год, когда будет штучная. До этого устанавливали всегда живую, она пахнет особым порядком. Но все-таки потом проблемно там выкидывать вот это вот все, их целая куча. Будете цьогоріч берегти природу? Конечно, как и в прошлый. Вам подобаются живі дерева новорічні, так? Так. Чим саме? Запах, атмосфера. Яку ялинку будете встановлювати? Штучну чи живу? Вже встановили і іскусственну. А чому так? Ну, просто, тому що ребенок маленький. Чому не живу? Ну, тому що ребенок маленький, тому що, ну, безпечніше. Доброго дня, яку ялинку будете встановлювати? Штучну чи живу? У мене вже стоїть жива. Чому жива? Я її потім висаджу буде. Я штучно. Чому штучно? Бережемо природу. А запах там все таке? У нас є аромасвічки, тож надолужимо свічками.